Майже два місяці яскрава реклама на вулицях міста повідомляла про приїзд відомих акторів з інтригуючою назвою вистави «Помилка Ловеласа». В головній ролі зірка кінематографа Олександр Семчев, що і стало головним аргументом на користь придбання квитків. Дуже подобається, хороший актер. В театре не были на него еще ни разу, хочется посмотреть. Вот как раз комедия, вот это нас, наверное, и вдохновило. Я приехала из Неаполя, были недавно в театре «То-то». Смотрели мюзикл, интересный очень. Надеюсь, сегодня я получу очень приятное удовольствие. Ради него, в принципе, пришли, да? Заради него мы пришли сюда, да. Первый раз я его увидела в рекламе, по-моему, пиво рекламировал. Вот. А потом как-то в фильме каком-то видела, узнала, что он будет, решили прийти посмотреть на него. Да, очень, очень мне нравится. Сейчас будем смотреть. Ладно, все, только спокойно, я тебя целую. Что? Ее целую, и тебя заодно. Давай, спокойной ночи. Несподівані дзвінки серед ночі, навмання на незнайомі номери телефонів. Ось таким нехитрим способом розважає себе головний герой вистави. Він самотній чоловік, який розміняв вже п'ятий десяток, працює саксофоністом у ресторані. Та одного разу доля вирішила провчити жартівника. На один з таких дзвінків відповіла дівчина. І після недовгої розмови запросила чоловіка до себе додому. Апогей вистави – тотальне з'ясовування стосунків. На перший погляд сюжет вистави нехитрий. Проте замислитись однозначно було над чим. Теми самотності перепиті життєвого шляху, чесного і гідного ставлення до найближчих людей неприкрито простежувалося в діалогу головних героїв. Тому можна сказати, напевно, вечір середи пройшов для глядачів не без користі.